Вот оно какое наше лето. Лето яркой зеленью одето. Лето жарким солнышком. П'ятничанська малеча радісно обкатує новеньку гірку, а поряд трирічний Артемко підстраховує молодшу сестричку, аби вона не впала з каруселі. І хоча роботи по встановленню ще не закінчились, їхня бабуся вже оцінила дитячий майданчик. Этот майданчик его уже чему-то научит. Общение с детьми, в первую очередь. Научиться общаться, научиться понимать свой возраст. Ще місяць тому на місці мульткомплексу був рів з чагарником. Місцеві мешканці, боячись, оминали його. Тепер територія освітлена і заасфальтована. Ми бігали, гуляли, не було де притулитися. А тепер? Тепер тільки качелі багато, все добре. А все тому, що люди згуртувались, пояснює найстарша мешканка вулиці Ольги Кобилянської. Галина Яківна переконала сусідів зібрати 30 тисяч гривень на облаштування майданчику. Решту 100 тисяч доклали з міської казни. Але треба подумати, що ми зробили хорошого для когось. Ми всі лише наче так, якби для себе. Почали говорити із депутатом нашим Янківною Антоніною, з Улічкомом, щоб вони нам допомогли, щоб вони за нас подбали. Люди сьогодні активно включаються в облаштування територій, на яких мешкають, констатує депутат міської ради Антоніна Іващук. Це вже п'ятий мульткомплекс, який з'явився на її окрузі. Там, де люди вкладають свої кошти, от до прикладу, то вони намагаються берегти те, щоб інші дітки могли там відпочивати. До 1 вересня депутат готує подарунок і маленьким мешканцям Кореї. Там також з'явиться ігрова зона орієнтованою вартістю 60 тисяч гривень. З них батьки внесли всього 4. Ірина Корш, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал Віта.